Йога на свіжому повітрі о 7-й ранку, а чому б і ні? Щодня, якщо дозволяє погода, на Єлисейських полях відбуваються безкоштовні заняття. Інструктор з йоги Владислав Чистий розповідає, ідея організувати щось подібне прийшла спонтанно під час мандрівки Карпатами. Я просто відчув якесь таке духовне піднесення і захотілося цим поділитися, захотілося просто бачити усмішки на обличчях людей. Що відбувається після заняття, що приносить мені масу задоволення. Владислав каже, спочатку вивчав бойові мистецтва. Йога підійшла не одразу. Пам'ятаю, прийшов на йогу. Ну, думав, що це завжди так, як всі думають, що це там розслаблення плюс, там, плюс-мінус. Звичайні фізичні вправи, але розслабляють. Так. Але насправді я прийшов вперше на йогу, і я там чуть не вмер просто на тренування, бо було настільки важко, але в кінці просто от на контрасті розслаблення. Дуже гарно впливає на психоемоційний стан. Так. Тепер для нього це вже спосіб життя. Хлопець каже, зосереджується більше на тілесній практиці, аніж духовній. Водночас йога дозволяє заспокоїти розум і знайти шлях до самовдосконалення. Йога для мене це перш за все це образ життя. От, тобто це не просто, якщо ти ходиш на заняття, займаєшся йогою, там робиш якісь асани, ти не будеш в цьому стані йоги. Потрібне усвідомлення цього, чим ти займаєшся, для чого ти це робиш. От, постійна увага за собою, за своїми привичками, аналіз, можливо, якийсь і коректування чогось. Серед міського галасу і суєти тут своєрідний острівок спокою. Саме так розпочинають свій ранок деякі тернополяни. Мені подобаються такі заняття, я новачок в йозі. І загалом мені подобається проводити час на свіжому повітрі в нашому парку. Чи не важко так рано вставати? Тяжко, але встаю і отримую задоволення, що встала раніше. Тернополянці Вікторії заняття так припали до душі, що жінка сама почала викладати йогу. Каже, результат помітний. Тіло стає пружним, воно приймає, як каркас в ньому утворюється, і воно підзбирається. Положення тіла стає рівненьким. Ну, відчуваєш себе дуже легко, насправді. Немає ніяких там в тілі зажимів, рухатися свобідно. Гнучкість в тілі, ну і спокій. Внутрішній. Я стала настільки спокійною. Дуже важко вивести з себе. Заняття на Єлисях відбуватимуться щодня усе літо. На них запрошують усіх охочих. Thank you.